2008 рік. Пройшла шлях педагогічний від вчителя до заступника директора з навчально-методичної роботи. Працювала вчителем, майстром виробничого навчання, керівником гуртків. Останнє моє місце роботи – це заступник директора з навчально-методичної роботи в 21-му училищі міста Миколаєва. Також працювала директором вечірньої школи, це Одеська область, Красноокнянський район, за місцем служби мого чоловіка, тому що чоловік – військовослужбовець. Пропрацювала, на жаль, там всього 2 роки, тому що чоловіка перевели в Миколаїв, і я вимушена була покинути цю роботу. У мене є чоловік, є донька. В принципі, коротенько те, що я можу сказати. Значить, перед тим, як перейти до концепції розвитку навчального закладу, я б хотіла звернути увагу на таку проблему, яка існує зараз в нашому суспільстві. Це проблема реорганізації інтернатної системи. І я вважаю,